Вже сьомий рік, 14 жовтня, офіційно відзначають День захисників та захисниць України. За цей час 19,5 тисяч жителів Київщини обороняли нашу землю від окупантів. На жаль, 362 з них загинуло. В Національному музеї-заповіднику «Битва за Київ» у 43-му році нагородили тих, хто продовжує захищати нас в зоні АТО. Більше розповість Ася Хазова. Анастасія Кукла – дочка захисниці України Олени Кукли. На святі до Дня захисників і захисниць України отримала мамину нагороду. Вона поїхала в зону АТО, і, ну, навіть, мабуть, місяця не пройшло, і вони попали під обстріл. І в неї лопнула барабанна перепонка, травма з головного мозку, там вона зараз пройшла операцію, була в неї на усі. І зараз вони в Харкові лікуються в госпіталі. Історія родини Кукли викликає і сльози, і захоплення, і вдячність. Пані Олена ще з 2014 року була військовою волонтеркою, оскільки в зоні АТО служив її брат. Згодом пішов служити і чоловік. Олена не змогла без коханого, тому теж пішла до війська. Чоловік загинув кілька років тому, не доживши до операції, а вона продовжила воювати. Ще в мене є старший брат, який після загибелі отчима пішов також в АТО. Він сказав, я хочу продовжити його справу. Йому виповнилось тільки 18 років, і зараз він народний герой України. Тарас Кобевко офіційно став військовим капеланом у 2017 році, хоча почав опікуватися солдатами ще у 2008. А у 2019 році разом із Національною гвардією України побував у зоні АТО. Каже, що військовим потрібна молитва, розмова та можливість відкритися, адже вони не завжди можуть поділитися переживаннями з рідними, щоб ті не хвилювалися. Не кожен військовий навіть знає, що він виконав найбільшу заповідь – заповідь любові, бо Господь говорить, що нема більшої любові, чим хто душу свою покладає за друзів своїх. І так, як він жертовно відноситься до своєї служби, до свого народу, так само і ми повинні дати йому за це якусь подяку. Нагороди військовим вручав голова Київської облдержадміністрації Василь Володін. 19,5, знову ж таки, найкращих наших синів і доньок приймали участь уже в бойових діях. Це дуже велика кількість. Сотні поклали своє життя за те, щоб ми могли з вами працювати і розвивати нашу країну. Я дякую їм за це. Наступне, знову ж таки, складна сторінка нашої історії, нещодавня, з якої, власне, почалася війна, це наші герої Небесної Сотні, які також поклали своє життя за те, щоб ми жили у вільній країні, де пануватиме закон. Василь Володін також зазначив, що обов'язок кожного українця – цінувати те, за що люди поклали своє життя. Ася Хазова, Кирило Шапарь, новини «Правда тут».